У новий рік з новими силами. Як відзначали 2018-й, краяни та взагалі чого очікують закарпатці від року собаки, розпитали мукачівців і не тільки. В очікуванні 2018-го кожен із нас покладає великі надії на прийдешній рік, у якому мають реалізуватися усі наші плани та здійснитися найзаповітніші мрії. Всього самого кращого, щоб собачка була до нас ласкава, щоб вона нас дуже добре облизала і принесла сам, і не кусала. Саме головне, щоб вона нас не кусала. Пока непонятно, потому что Новый год – это событие одной минутки, одной секунды, а год длится долго, и много ожидать можно многого чего, и хорошего, и плохого. Ну, будем надеяться на все лучше. Ну, естественно, как всегда, всего самого хорошего хочется и мечтаешь, и ждешь этого. Ну, как запрограммировать себя на самое лучшее? У новорічні та різдвяні свята люди зазвичай бажають один одному здоров'я, сімейного благополуччя і добра. Та найзаповітніше бажання у кожного вже кілька років поспіль – мир в Україні. Ну, не знаю, що сказати, тому що мені вчора було 80 років. Я переселенка і тут одна, і живу. Чекаю, що буде закінчитися війна, і ми повернемось додому, хоч там розруха. Міра, щастя, здоров'я, благополуччя. Для всіх-всіх людей нашої України. Також люди хвилюються, як вижити у такий скрутний час, як забезпечити себе та родину, яке майбутнє на нас чекає. Щоб комунальні не піднімалися, вже нікуди. З нас, пенсіонерів, вже все зняли. Все. Великих перемін особисто для себе, для своєї сім'ї. І щоб все було добре. Спокій і стабільність – це основне, що, на думку людей, має супроводжувати нас у новому 2018 році.